Друзі, вітаю вас із чеського лісу. Сьогодні приїхали за грибами. Подивитися, що тут після цих великих повеней дощів. Ну, в нас, слава Богу, цього не було всього повенів, але дощі проходили такі добрячі, тож поки що блукаємо. Ну, якраз користуючись моментом, вирішив поговорити, висловити свої думки з приводу основної теми, яка цікавить багатьох українців, багатьох іноземців, які приїжджають в Чехію, це роботи. Тож від вас підписка, лайки. Погнали! Почнемо, мабуть, з основного. Робота. Дуже багато людей перед тим, як їхати в Чехію, звичайно, запитуються про умови роботи. Для когось вона легка, для когось вона важка, хтось потребує підібрати вакансію таку, як він хоче, яку він там про собі, про щось мріє і так далі. Це все дуже досить важко зробити, тому що нема такої роботи, яка, знаєте, би отак от підійшла з першого разу, ті умови, які там надаються, і в принципі, про ті умови знати повністю взагалі неможливо. Чому? Тому що, ну, по-перше, в Чехії є дуже багато варіантів роботи, дуже багато вакансій, дуже багато на цих вакансіях, на цих роботах процесів. Нема такого, що буде якийсь один процес, єдиний. От. І коли ви приїдете, наприклад, на один якийсь із заводів, ну, беремо навіть ті ж заводи, які я даю там у своїй групі в Телеграмі, візьмемо, наприклад, вакансію Митмо, от, де робота досить легка. Але, звичайно, є люди, які пишуть коментарі, що там дуже важка, дуже адська робота. Я все це розумію. Чому? Тому що не кожному вона може підійти. Але є дуже багато людей, які там працюють, і ці умови для них підходять. Тому вибір умов і вибір роботи може бути індивідуальним. Це все стандартно, логічно, і ви повинні все це розуміти самі. Тому, якщо приїхали ви на роботу і вони, ці умови, вам здалися досить важкими, то ніхто вам не заважає поміняти ці умови, змінити роботу і так далі. Тому що, ще раз повторюсь, для когось ці умови можуть здатися легкими, для когось ці умови можуть бути адськими. Тому така ось ситуація. Це було так само і з нами. Ми працювали, коли приїхали в Чехію, на заводі «Ідеал». Я про це все розповідав. Хто з нами вже давно, то все це знає. Хто з нами працював там, також все це знає. Я не скажу, що там були супер-мега умови, але умови для роботи можливі. І, в принципі, нормально. Було важко, було жарко, тому що працювали на пічках. Гострі предмети, гострі кути різні, де можна було поранитися, порізатися, і були такі ситуації. Тому, якби сказати, що вони там супер-мега-адські якісь були, я так не скажу. І все це також залежить від людини, в першу чергу, як вона себе налаштовує. Я це ще казав декілька років назад, коли знімав ще перші відео про умови, про роботи, як себе треба поводити, як себе треба налаштовувати, коли ви їдете на 3 місяці на роботу. Зараз же ситуація трошки інша. Зараз інші умови для роботи для українців, особливо під час війни, тому що ви приїжджаєте і отримуєте довгострокову візу. Хоч і на 1 рік, але ви, звичайно, можете поїхати, зможете змінити роботу, тому що ви маєте, ті українці, які приїжджають по візам дочасної охорони, мають вільний доступ до ринку праці. Це також дуже крута умова, тому що якщо порівнювати з робочими картами і якщо порівнювати з тими візами 3-місячними, які були раніше, такої можливості не було. І коли ти приїжджаєш на одну роботу раніше, наприклад, на 3-місячну, то ти не маєш права змінити цю роботу і піти, куди бачать очі. Чому так? В принципі, це все можна було поміняти, але це все час.
а у вас було всього лише 90 днів, тобто 3 місяця роботи, на яку відкривався дозвіл. По робочим картам все це трошки виглядає інше, тому що у вас, можна так би мовити, більший марафон. Робоча карта відкривається на рік або на 2 роки, в залежності від позиції, від роботи, від контракту. От. І тут уже в цей період ви можете в ці 2 роки, наприклад, міняти цю роботу. Але також треба розраховувати на те, якщо це зміна роботодавця йде, то це може бути і 2 місяці, тому що треба знайти, по-перше, нову роботу, друге, це треба, щоб вас там задобрили і ці умови вам підійшли. А буває таке, що ці умови також пообіцяли одне, ви прийшли, а там зовсім інше. І що зробити далі? Знову міняти роботу. А якщо ви так будете дуже часто міняти роботу, все це дуже вийде в такий великий мінус, тому що ви будете без зарплати весь цей час, який ви будете очікувати нову роботу і ті умови, які вам підійдуть. Тому, повертаючись до теми біженців і до тих умов, які вони зараз мають, я вам так скажу, що у вас є дуже великий плюс, те, що ви можете міняти ці умови, цю роботу. Тому, друзі, хочу якби тут трошки зафіналити те, що ідеальних умов не існує. Комусь вони підійдуть і здадуться ідеальними, комусь вони не підійдуть. І, в принципі, деякі люди, які там описують негативно, коментують те, що там адська робота, те, що там якісь нежиттєві умови, наприклад, на проживання в гуртожитках, це вже якби інша трошки тема, то це все якби індивідуально. Тому що для когось це ад, для когось це нормальні обставини, нормальні умови. Плюс, як би ви не хотіли, особливо ті люди, які не працювали ні разу, наприклад, в автомобільній індустрії або на складах якихось, або взагалі не їздили за кордон працювати, ви повинні розуміти, що люба робота після тієї роботи, що ви виконували, наприклад, в Україні, незалежно від того, ким ви там працюєте, особливо якщо ви працюєте в офісах, це для вас буде робота люба абсолютно важка і абсолютно адська. Чому? Навіть ті 8 годин відпрацювати на ногах стоячи буде вже випробуванням, вже буде дуже важко і складно. Тому що я пам'ятаю себе, я працював все життя в Україні на ногах. Я працював продавцем-консультантом, і тому працювали по 12 годин, по 15, по 16. І хто працював продавцем, той знає, що ти стоїш постійно на ногах, очікуєш покупців, консультуєш, ходиш і так далі. Тому для мене це було не випробуванням. Моя дружина, наприклад, вона працювала в офісі, і їй було дуже важко вистояти на ногах перші там 8 годин. Але все це з часом звиклося, і зараз без питань все це працюється, але іноді також буває важко. Тому що ми люди, ми живі організми, і в нас є проблема в тому, що ти можеш стояти, можеш не вистояти, в когось сильна статура, в когось не сильна статура, хтось займається спортом, хтось не займається спортом і так далі. Тому це все таке індивідуальне, якби, і ви повинні це розуміти, що приїхати на роботу відразу, наприклад, після якогось офісу, або там, де ви могли спокійно посидіти, працюючи, наприклад, за комп'ютером, і стати тут на конвеєр, буде адом для вас. Це буде важко. Тут треба себе якби загартовувати, налаштовувати на те, що ви будете працювати стоячи. В основному 90% робіт всіх в Чехії – це стояча робота. Є також сидячі процеси, де ви повинні, там, наприклад, слідкувати за контролем якості, за якимись там деталями і так далі. Але не завжди ці вакансії є. Тому треба себе налаштовувати в першу чергу на те, що ви будете постійно стояти. Є мануальна праця, де ви повинні працювати руками, де ви повинні, там, наприклад, підрізати, вирізати якісь там детальки, в залежності від того, яка це робота і де ви працюєте. Є таке, що ви можете братися там за, наприклад, цей же беремо метмо, в залежності від того, на яку позицію ви попадете. Процеси, де виходять готова продукція, вже вона виходить якби з такої печі, вона трошки гаряченька. Руки повинні також до цього звикнути. Але писати, розказувати, що це шкідлива праця, там воняє, там ще щось. Якби це, друзі, була шкідлива праця, що прям
шкодить здоров'ю. Я розумію, що це також індивідуально. У когось може навіть висипати якась алергія або ще щось було і такі ситуації, тому що у кожної людини є свої пороги. Ну, але писати, коли там і вирішувати за когось. Як будто це, знаєте, якась така суперкваліта, яка розбирається в тому, що це шкідлива праця, і тут не можна працювати людям. Це не так. Тому що якби це було так, то цей завод був би закритий вже давним-давно. От. І як ми працювали на тому ж ідеалі, коли, особливо в осінні дні, от як зараз, закривалися двері, вікна і ці пічки, де ми сплавили цю скловату, видавали такий смрад нереальний, що ти заходиш і 3 метри ти вже нічого не бачиш. Це шкідливо. Так, шкідливо, тому що це робота зі скловатою, і вона була всередині нашого організму, особливо коли ти її брусиш, цю готову продукцію зі скловатою, оцей плюкаться, все заходить, ти нею дихаєш, але повинен працювати в респіраторі. Звичайно, там багато хто нехтував цією технікою безпеки і працювали без респіратора. І все це осідало тут, всередині тебе. Це проблема. Це проблема, але живі здорові, слава Богу, питань в цьому немає. І якби той завод провірили, а їх перевіряють кожного року на предмет небезпеки для людського здоров'я, і зазначили, що він дійсно небезпечний, що тут можна крякнути, не дай Бог, то їх би закривали просто. Розумієте? Тому коли ви там пишете, що це вредно для здоров'я, це не то, що там, я дякую, чесно, дякую за ці відгуки, я нічого не видаляю, я кажу це як є, тому що якщо ви не проходите якусь цензуру, YouTube сам видаляє, тим паче там уже працюють штучні інтелекти, які всьому-всьому розбираються, і всі матюки, всі погані слова, погані навіть настрої якісь, якщо ви там хочете щось сказати, воно все блокується. Не я це блокую. Мені, чесно, немає часу виділяти для того, щоб якісь коментарі видаляти або блокувати. Тому читайте умови, якщо ви там пишете ці коментарі, як повинні їх писати. Наступний момент, про який хотів поговорити – зарплата. Дуже важливий момент, і дуже багато людей роблять помилку, коли думають, що їм просто так, за красиві очі, як би мовити, будуть платити гроші. Друзі, такого ніколи ніде не буде. І, так, дійсно, не спорю, дуже погано, коли на даний момент, в 24-му році, зарплата становить аналогічно цифру, яка була, наприклад, в 20-му році, 4 роки назад. Але це ж залежить також не від мене, розумієте, це залежить від роботодавця, який оцінює свою роботу таким чином. Це залежить від агентства, яке оцінює свою роботу також таким чином. І тому воно не готове давати таку зарплату для робітника. Хтось там каже, там мені платили 200, там 180 корун. Класно. Якщо є така робота, працюйте, залишайтеся, питань нема. Зараз, я казав це якби раніше і кажу зараз, на даний момент, якщо ви отримуєте умови, ну беремо зараз так нинішні умови в Чехії, де є вільний ринок праці для біженців з України, акцентовано увагу на тому, що люди приїжджають, не знають мову. Якщо той, хто знає мову, то вони до нього придивляються і готові йому вже платити трошки більшу зарплату за рахунок того, що він може спілкуватися, може комунікувати і, можливо, за рахунок того, що він вже знає більше процесів. Все також залежить від того, скільки він пропрацює на цьому або іншому заводі, чи підприємстві, чи складі. Незалежно, не треба прив'язуватися до слова «завод». Тому якби все це оцінюється. А якщо ви приїжджаєте з нуля, нічого не знаєте, нічого не хочете вчитися, пробувши тут, наприклад, рік або 2 роки, то що ви хочете, друзі? Як вони вам можуть платити там по 200 крон за годину, не знаючи чеської мови? При цьому ви там не хочете рости в якійсь там тій або іншій компанії і так далі. Я розумію, що це все, це чисто моя суб'єктивна думка. У когось, можливо, вона інша. І, можливо, хтось приїхав і отримує там 200-180 корун чистого, не знаючи цього всього, але я впевнений, виконуючи якусь важку роботу. Можливо, вона для вас не важка.
але оцінюється вона по категоріям, розумієте? І якщо ви хочете приїхати, наприклад, на, беремо заводи, склади, то це якби оцінюється в певну категорію, де вам будуть оплачувати певну кількість грошей. Не більше, не менше. Тому що є пороги, є саме мінімальні пороги по вакансіям. Всього в Чехії існує 8 груп. І якраз монтажники, оператори вироби, це зараз 4-та група. І вона оцінюється, в принципі, фіксовано. Зарплата там не піднімається. Ну, якщо піднімається на якихось підприємствах там, на 1000 корун в рік, можливо, там, на 2000 корун, то вам і будуть оплачувати таку суму грошей. Плюс важливо враховувати те, якщо, наприклад, вам дають там 130-140 там, корун на годину чистого, робочий день у вас там 8 годин, мінус перерви, і при цьому дають безкоштовне житло, то це вже, якби, виходить така доволі непогана цифра. Я розумію, можливо, ви хочете заробляти відразу по 2000 євро, але я вам скажу, в місяць за 165 годин цього не буде. В Чехії цього не буде 100%. Це, мабуть, якісь вищі трошки зарплати, вищі кваліфікації, які можуть отримувати такі кошти. Спеціалісти, в яких сферах і так далі. Але звичайні оператори, які тільки приїжджають з України, наприклад, в Чехію, або ті, що тут перебувають один рік і більше, можете це підтвердити в коментарях, написати, хто скільки отримує. Не обов'язково писати прям чіткі цифри, розписувати по місяцям, по годинам і так далі. Просто написати, чи правду я кажу, чи неправду. Тому що ми також працюємо на підприємствах. Ми також ходимо в нічні зміни, ми також отримуємо за це бонуси, і я вам все кажу, як є. Я не обманюю і не видумую зараз, там не беру якісь числа з голови або з неба. Розумієте? І все. Беремо, наприклад, ті ж вакансії, які я викидаю, це Mitsubishi або TRCZ. Це плюс-мінус аналогічні вакансії, одна до одної. Там зараз агентство, через які набирають, платять 130 корун, 135 чистого, плюс різні бонуси. А бонуси вже залежать від того, як ви себе покажете на цих підприємствах, як ви будете працювати на цих підприємствах. Є люди, які там працюють вже більше року, наприклад, на тому ж ТРЦЗ, і працюють вони вже по 200 годин на місяць. Чому? Тому що норма 165. Тому що їм пропонують призчаси, тому що їм пропонують додаткові години, додаткові бонуси за кваліфікацію, за якість, за швидкість. І все це їм надається, якби за рахунок цього у них і зарплата росте. І їхня зарплата вже не 130 корун на годину чистого починається, а вже трошки більше вона росте. І там може бути і 150, і 160, і 180 навіть. І в них вже вища зарплата. Але це початок, який вам пропонується, 135, наприклад, корун, плюс безкоштовне житло. А житло на даний момент грає дуже-дуже важливу роль. І той, хто в Чехії живе, той все це розуміє і бачить. Чому? Тому що гуртожитки на даний момент коштують дуже великих коштів. І от з 1 вересня 2024 року все знову подорожчало. Буде дорожчати світло, буде дорожчати газ, буде дорожчати все, і дорожає житло. Якщо ми беремо район Праги, саму Прагу, плюс окрес, так би мовити, де знаходяться ці підприємства, то житло вже тут буде коштувати приблизно від 200 до 250 корун за добу. Тобто в місяць може виходити від 6 до 7,5 тисяч за койко-місце. Тому, друзі, повинні розраховувати це, якщо вам, наприклад, хтось пропонує зарплату в районі там 200 корун, то там буде платне житло. Буває таке, і є такі вакансії, і в мене їх дуже багато таких, де пропонується 140 корун, 150 корун на годину, а житло буде 7 тисяч. Розумієте? Тому важливо все це рахувати, чи витягуєте ви, чи не витягуєте. Плюс, дуже великий плюс, не забувайте, коли ви влаштовані хоч на агентство,
хоч напряму. Звичайно, це стосується тих агентств і тих роботодавців, які сумлінно платять за вас здравотку, соціалку. А ви якраз ще раніше і просили мене, щоб я вам надавав якусь інформацію з приводу таких агентств, з приводу таких роботодавців, щоб не обманювали. І багато людей мені писали. Можете також підтвердитися в цих коментарях. Я не видумую цю інформацію, що багато хто кидав їх на гроші. А кидав саме так, не сплачуючи за здравотку і соціалку. Соціалка добре, це пенсія ваша. Але здравотка тут обов'язкова. Якщо вона не сплачується, то у вас росте борг. І якщо ви потім захочете поміняти роботу, то вас просто інший роботодавець не зможе взяти, тому що у вас там буде борг. І в нас були такі ситуації, коли борги були там від 5 до 10, до 15 тисяч корун. І людина просто стояла в шоці, тому що вона не знала цього, що за неї не сплачували роботодавці минулі за здравотку, наприклад. І роботодавець наступний не буде платити за цю людину ці гроші, тому що він не знає, а може ця людина зараз розвернеться і поїде кудись в інше місце або ще щось, розумієте? Тому це так не працює. І це важливо відслідковувати, знати. Я про це робив відео окремі, як це все робиться, як це все перевіряється. Тим паче зараз у біженці, які знаходяться тут в Чехії, всюди є, в основному це все ВЗП, здравотка, і через офіси можете це все перевірити. Тому, друзі, така от ситуація. Ці роботодавці, яких я надаю, вони все сплачують. Це перевірені роботодавці. Якби вони щось там не сплачували, я б з ними просто їх би не рекомендував і не працював. Тому що це основна позиція і політика чесного роботодавця – сплачувати всі внески. І все це видається якби в виплатних пасках, і показується, хто скільки чого сплачує. Сплачуєте і ви також, як працюєте на ту ж агентуру або на того ж прямого роботодавця. І там якби з цим питань немає. А чому я затронув тему здравотки? Тому що з нового року здравотка знову підвищується. І люди, які будуть, точніше є ФОПами, тобто мають жирностяцький ліст, які працюють самі на себе, будуть сплачувати ще вищі податки. І за здравотку, і за соціалку. Тобто все росте, розумієте? І тут не треба винити країну, в якій ви знаходитеся. Це буде рости по всьому світу. Це не працює так, як працює в Україні. Точніше, працювало. Я навіть не знаю зараз, як так все це працює в Україні, як там сплачуються ці податки, хто їх сплачує. Про медичне страхування взагалі мовчу, тому що там кожен сам за себе. Тому така ситуація, друзі. Ви знаходитеся в іншій країні, по іншим живете правилам, і ці правила треба тут дотримуватися, щоб у вас не було проблем. Щоб ви тут були бажаною персоною, а не небажаною. Це також дуже важливо. Тому зважуйте. Всі ці важелі, дивіться на всі ці моменти, починаючи з умов праці, рахуйте, скільки у вас виходить чистого заробітку, влаштовує вас цей заробіток чи не влаштовує. Я розумію, що це також трошки несправедливі умови, але ми також в цих умовах живемо. Також працюємо, деколи багато працюємо, деколи небагато працюємо, в залежності від того, які місяці, є надгодини, нема надгодин. І я вам скажу, ми також ходимо на надгодини, нічого такого тут поганого немає. Як деякі думають, що ми тут просто сидимо, нічого не робимо і нам все з неба падає. Це не так. Це тільки важка праця дасть якісь плоди. Тому працюємо, розказуємо про це все вам. Ділимося своїми думками. Це не все, що хотів сказати, звичайно, тому що це відео зайняло години. Це дискусія, яка може продовжуватися досить довго, тому що якби я тут розповідав би це з кимось із людей, у цієї людини були б свої думки на це все. І у вас, я вірю, також і знаю, що є також на це все свої думки. Беремо реалії. Ми знаходимося в Чехії. Живемо в Чехії, працюємо в Чехії, розповідаємо про Чехію і про ці умови, які тут є. Тому чекаю від вас на зворотній зв'язок. Побачимося в наступних відео. Всім пока!